Всім привіт, друзі! В цьому відео ми будемо пересаджувати наші томати в розсадні стакани для того, щоб вони не витягувались і для того, щоб їх потримати ще подовше в кімнатних умовах до того моменту, поки ми поїдемо на дачу. Ось так вона виглядає. Росте в невеличкій касеті. Вже є два справжніх листячка. Ось на цієї рослинки краще це видно. Досить таки розвинені листячка справжні, трішки потягнуте під сімодольне колінце. Але це притаманно і нормально для розсади томатів. Особливо, якщо ви вирощуєте її в умовах недостатку освітлення. Друзі, ось цю розсаду ми ні разу не підживлювали. Чому? Тому що вона живилась елементами живлення, які є в ґрунту. Будемо пересаджувати ось в такий стаканчик об'ємом 0,21 літр, тобто 210 мілілітрів. Це проміжний стакан. Якщо б ми пересаджували вже в розсаднику, ми б використовували стаканчик побільше на пів літри. Але в кімнаті немає у нас достатньо місця, тому стаканчик такої середньої ємності. Давайте приступимо, як це краще зробити. Друзі, в стаканчику є дренажні отвори. І справа в тому, але давайте, як правильно витягати, я зараз витягну. Ось так пом'яли, трішки пом'яли з бочку, щоб відділилася ґрунт, відділився, щоб від стіночки стаканчику. І потім так обережно-обережно починаємо тягнути. О, якщо йде, то добре, якщо погано йде, то треба допомогти відділити, щоб ми відділили від стіночок, так? Давайте оглянемо кореневу систему. Ось за 21 день ось така коренева система у такої рослинки. Я вважаю, це непоганий розвиток як надземної частини, так і кореневе. Давайте порівняємо, як виглядає. Ось, бачите? Треба як заглибити, щоб над поверхнею залишились семидольні листячка і справжні листячка. Тобто це майже треба ставити рослинку ось так, майже. Але це буде досить глибоко, тому ми трішечки підсипемо і ставимо. Ось так ставимо. Бачите? Ось приблизна глибина. Обережно. Стебло також присипається, але це добре. Там, де ми присипали стебло, там розпочне розвиватися коренева система додатково. Таким чином рослина запустить процеси розвитку кореневої системи більш такої міцної. І за рахунок того, що багато сил, енергії відволікуються на розвиток кореневої системи, ми затримуємо витягування надземної частини рослини. Ось так зараз виглядає наша рослинка після того, як її ми пересадили. Да? Дивіться, різниця відчутна. Стакан, зверніть увагу, він такий глибокий. Якщо порівняти зі звичайним стаканчиком, ось бачите, давайте порівняємо, наскільки ось цей стакан наш глибше. Це саме для того, щоб була можливість більше заглибити рослинку. Ось, давайте ще оглянемо наступну рослинку. Непоганий вигляд кореневої системи. В кімнаті запахло томатом. Ось так виглядає коренева система. Беремо стакан. Знов підсипаємо трішки, приміряємо.
Нарешті завершили пересаджування і зараз треба цю розсаду палити. Ось так вона виглядає, друзі. Давайте подивимось поближче. Бачите самі, це вже не та розсада потягнута, це розсада, яка вже у нас така більш присаджена. Поливати можна, звісно, чистою водичкою, але ми будемо поливати з використанням укорінювача. Використовувати будемо Fertiroot. Це укорінювач українського виробника. Бачите, ми його використовуємо вже кілька разів. Протикаємо голкою зі шприца. Із розрахунку 2,5 мл препарату на 1 літр води робимо розчин. Найкраще проводити полив ось такої дорослої майже розсади з принцовкою медичною. Ну, ми так робимо. Вже оті розбризкувачі, вже, звісно, нічого такого не використовуємо. Чому саме укорінювачем? Чому не проводимо полив, припустимо, якимось добривом? Можна добривом з підвищеним фосфором. Є формули такі 13-40-13. НПК, можна провести полив таким добривом. З розрахунку приблизно 20 грамів добрива на 10 літрів води. Але я хочу трішки притримати саме полив добривом. Чому? Тому що в цьому ґрунті все є. І азот є, і є фосфор, і є калій. Тому поки хай вони вибирають ті поживні речовини, які тут є, ми просто цим препаратом укорінюючим активізуємо розвиток коренної системи вздовж всього стебла, яке ми заглибили. Ось те, що знаходиться стебло зараз на протязі оцієї глибини, на ньому повинна з'явитися коренева система. Саме для того ми використовуємо укорінювач. Бачите, я провів полив, тут нічого не тече. Грунт у нас вологоємкий. Я впевнений, що та волога, яку ось ми налили в цей стакан, вона розподілиться рівномірно по всьому об'єму. Не вийде так, що, знаєте, як у неякісних ґрунтів, коли проводиш полив, зверху воно зволожилось, а знизу воно сухе. Ні. Ось саме чому варто використовувати такі професійні ґрунти, субстрати. Тому що волога, навіть оці 30 мл, вона розподілиться по всіх оцих 200 мл. Майже рівномірно. Фермери, які вирощують багато розсади, засаджують великі теплиці, все одно вони не економлять на ґрунтах. Тому що це все перевірено. Доводилось мені бачити, як люди, дачники вирощують в яких ґрунтах. Друзі, ну це земля просто набрата з городу. Вона закислюється, вона в кімнаті замокає. І потім чорна ніжка виявляється, потім гнілі різні виявляються і таке інше. Тому ґрунт – це фундамент. Ось, друзі, все, що треба було зробити з розсадою, і це дає нам можливість потримати її ще в кімнатних умовах доволі тривалий час. Без того, щоб вона витягувала, щоб вона була якась хилилася і таке інше. Коренева система завдяки збільшенню об'єма ґрунту і поливу оцьому першому. Другий полив, потім це буде вже підживлення, я обов'язково покажу. Зараз ми поставимо це під додаткове освітлення, будемо підсвічувати з 6 приблизно ранку до 11 години ночі. Ось такий проміжок часу ми підсвічуємо. На цьому все, друзі. Бажаю всім якісної розсади. До наступних зустрічей.